Бертулька, пішли. Берточка. Тритуля, Бертуля, пішли. Пошли, бери. Ты не тяни, стой. Блин. Треба за ты тянешь. Я думаю, кто-то так сильно может тянуть. Конечно, это же только треба. Бертузочка, пішли. Третик, Берточка. Пішли. Ідем. Тритос. Куди йдем? До Дніпра? Пішли. Пішли. Пішли, мої малі. Прости. Карта, стой. Рядом. Здесь такая команда рядом. Оп. Тряд ко мне. Ко мне. Иди, мой хороший. Иди сюда. Хочешь почухаться? Что там будет, да? Холодно. В машине есть курточка. Мы взяли с собой курточку, на всякий случай. Ну, сегодня не холодно. Курточка сюда. Пошли,
Собаки. Ко мне. Так, подожди. Да, ты что, прятать, пришли. Да. Ми гуляємо на той, на тому березі. Де-то аж до там. Ти, Дусечка, пішли, пішли, малий, пішли. Давай, стрибай по камнях. Берта, дивися, не запутав. Я щось впаду. Сорока, да? Пошли, пошли. Все, собаки хорошие. Собаки дуже хорошие. Мы идем. Так, стоп. Пошли. Просто неудобно. В одній руці дві собаки, а в другій телефон. Якщо б не телефон, все було б отлично. Так, головне од нас. Од нас сюди. Пішли, тряточок, тряточок. Пішли, може. По таких камнях ми пройшли. Пішли, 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 пішли. Опа. Все. Стоїмо, ждем. Да. Хай з нас посміються, як ми ходимо. Просто немає третьої руки.
Мне дружим в Москве выгуливал 8 разных собак разных пород. Тоже у него дверюки. Как ему надо? Дартурис. Холодная вода, да? Снимал. Вообще-то нам дуже полезно походить, де є цивілізація. Робота з агресором, з чужими собаками, щоб все у нас гладко пройшло і ровненько. Дома? Пішли. Ми вже сьогодні зустрічали Кевіна, якась там порода, я не знаю, точно такий. Білий з рижем. Гавкав на нас. Тим на пост. Ми не обращали увагу, бо він був дуже малий. Веточка. Иди сюда. Ко мне. Пошли. Пошли, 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 мальчик. Ну и хорошие собаки, пошли. Вот так. Одна рука для двух собак. Родина, мать. Пошли. Собака любит. Собака хорошая. Пішли, мав. Так, там не було, там те, що ми двері подали, витягли борода, витягли. Пішли, там собаки йдуть. Не будемо робити з агресорами тут. Thank you.
сохранилось. Все хорошо у нас. Ребята, я мог бы вас отпустить, я просто не хочу, чтобы вы кого-то злякали. Кто-то с собачкой сюда прийдет, и чтобы вы кого-то налякали. Просто не хочу. Погуляйте на той стороне. Все будет хорошо, но будет намного лучше, если мы никого не злякаем, правильно? Пішли, Ваня. Берт. Берт, ти йдеш з нами? Пішли. З трапом пішли. Тихесенько йдемо. Тред! Блин, все капец. Что делать в такой ситуации? Тредик, иди сюда. Все. Вот это полив разумного собаку, а он взял и поймал собаку. А другая собака у нас, да? Все. Пошли, малі. Все, тут людей немає. Собак не видно. Що, можна відпускати? Чи не можна? Що ви скажете? Притос? Пішли. Ладно, прийдемо за берегом. Ну все тоже стаффордширські ворони. Так, Малі, що робимо? Так, повернемося зараз туди. Назад.
Слышно, малышки? Слышно. Пока ходила, яка спішна йде. Найшло воно, дивися. Що ти там знайшло? Рибини кусок. Собаки хороші. Собаки хороші. Собаки дуже хороші. Так, ти тусечка. Это что? Барда, ты кого-то узнала, чи что? Дивись, яка... Ага. Ты бы третьей уши не подрял. Шайника. Да? Тошечка. Вот это такая вона, диви, как сердита. Ты шо, давно вона... Не цей... Не лякав ее никто. Дред, а ну взять ее. Эти птушку там. Мене не трону. Все, да, ошейник мешает. Ну что сделать? Снять? Сниму, тебе же не тратим. Там собака уже пришла. Ладно, сейчас поедем на ту сторону Днепра и там нормально погуляем, как цивилизованные люди без этих водков. Да? Третичок. Вони такі вони наглі, так? Да? Наглі, бачиш тряд? Да, вообще, диви. Страх потеряли, скажи, диви. А ну утят. Пташки вообще обнаглівші. Такі противні, да? Бачиш? Не пугає. От
тут ноль. Тряточка, что там тебе? Пішли, ось диви, яка голка. Все, а кого отпустить? Кто хочет побегать сам? Ред, ко мне. Все. Я тебя отпускаю, и ты слушаешься, понял? Чи не надо? Ну давай, на 2 минутки. Берта. Тобі полезно. Тред, ко мне. Тред. Диви, який він безсовісний. Побіг. Пішли, Берточка, пішли, пішли. Ми, напевно. Тред, ко мне, быстро. Тред! Малый. Поле зрения, иди сюда. Так. Хорошо вообще. Берта. Берта, ко мне. Стой. Слухни, она хорошая собака. Все. Тред, Берда! Пішли! Берта хороша, а Тред? Такий же самий хороший. Тред! Ми дійдемо туди, до тих розвалин. Тред, коло мене. Рядом. Як хороший собака. Так, а ну лебеді ми бачимо на воді, да? Берточка! Треточек, ко мне. Бегом. Он ты бачив, яка тут лахаса? Он не бачив, треточек?
хорошая. Хорошая такая собака, вообще мало хорошая. А третуля, да? Третик. Трет самая хорошая собака. Си! Си, кажу! Трет! Иди сюда. Третик, иди до мене бігом. Хороша собака. Хороша. Да? Опа! Пішли до води сходи. Карфаген. Розбитий. Тритон. Ти так і хочеш шпидись драпнуть. Іди сюди. Іди сюди. Малий. Не можу. Далеко ходить. Сам гумно. Ось це Бурж-Халіфа. Ми її бачимо. Як сонце заходить. Ось сонце. Все время. А де треба? Бертуля хороша в мене, вона від мене ні на шаг не відходить. Ти сама хороша собака. Третик щось перестав бути самою хорошою собакою. Ага. Обнаружили собачку. Трет, ко мне! Трет! Не слухняло. Серце ссить. Берточка слухняна собака, хороша. Трета, давай бігом, бо я собаку там побачу. Все було хорошо. Да. Бертулечка, ти в мене взагалі сама хороша собака. Ти сама хороша собака. І третя хороша собака. Іди до мене. Іди, мій хороший такий. Іди, мій синочок такий, це мій син. Да, це мій синочок. Берта, давай в воду не лізете. Ко мне. Трет, ко мне, быстро. Трет, ко мне. Берта. Трет. Стій. Стій. Все. Самі хороші собаки, мої зірочки. Пішли. Пішли, поїхали. Да, поїхали.
Пішли парком. Можемо пройти. Тред. Так, ко мне. Если бы меня вести. Пішли. Тред. Тред. Розматує, розматує. Стій. Мені немає кнопку нажати, я ж не достаю. Пішли. Бертузечка, пішли. Не обращай внимания на эти все следы и запахи. Тетульчик, пішли. Пішли, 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 мій хороший. Все тобі треба знати, дивися. Сюди, пішли за трапом, Берта, пішли. Ти ж вредний. Ух ти, вредний же страх. Ух ти, вредний. Сядь, це субота. Ну нічого страшного. Нічого страшного, що ми так странно гуляємо. Одна рука. А я вже по-другому. Пішли. Третик, Берта, пішли. Так, да, тут тисячі собак ходили, вони вам ті собаки не нужні, пішли. Собаки всі хороші, ви ж знаєте, пішли, кажуть. А, треба дівчат шукати. Да. Теж думаю, дівчат є. Ага, у нас стафик біленький. Значить, ми йдемо прямо. Трета, пішли, то стоп. То твій брат. А може син. А може брат, а може син. Пішли. Да, стоп. Бачив стофа? Стафарширський тер'єр. То син чи брат? Пішли. Ти бачиш стафа? Сій, дивись. Давай ножку. Отак. Опа. Перекрутим. Все, хорош. Пішли. Пішли, мати собачки. Хто ти чув не? Що шукав?
Я гарно граюся з тогом. А ми що? А ми на телефон знімаємо природу. Пішли, братушечка. Пішли, моя звірочка, пішли. Пішли, я вас відпущу зараз. Підемо до машини. Поїдемо на ту сторону Дніпра. І я з вами дуже пограюся. Побігаємо, пограємося, подуріємо. Пішли, малий, пішли. Пішли, моя звірочка. Рятуйся, бартуйся. Пішли. Головне, щоб держати отак. Ошейники, хорошо. Отдельні ошейники, у нас ще й тут є. Да? Пішли, тритос. А там металічні, треба, кстати, ловить бетон, цепочка. Оберти обично. Оберти можна не цепочку, а треба тобі обов'язательно. Треба рвати ошейники отакі оце. Легко. Хороший ривок і ошейник на дві частини тільки розглядається. Та ти весь пісок вигребеш на пляжу. Діти прийдуть, а піску немає. Ти, дусечка, пішли. Да, то білий, возможно, трета син даже. Трета білий, білі діти. Діти багато. Тратусь, сюда, ко мне. Ко мне, трет! Іди сюди, іди, трет ко мне. Отак, все, порядок, пішли. Всі! Третик! Іди сюди. Да. По нашому відео можна робити аналіз. Що правильно, що неправильно. Ставити оцінку. Ну, я думаю, троєчка. Троєчка в нас є. А що ми нікого не покусали сьогодні, то значить троєчка з плюсом. Ну, ідемо. Аби я взяв, викинув телефон, а взяв одну собаку в одну руку, а другу собаку в другу руку. Може б даже і на 4 витягнули. Пішли. Було б добре. Ну так задовольняємо, да? Пішли. Пішли, можливо. Ребусечка моя. Так, время у нас 14:39. Пошли. Пошли. Да. Можно пройти? Черт.
Вот так. Ой. Зирка молодец. Сюда мы попадаем. Берта, Берта. Что? Хорошо. Давай, затравим. Берта. Иди сюда. Хорошо. Ты меня называешь хорошим. Да, вовремя я трата взял на поводок, чтобы не зацепился за первым амстом. Лопоти не попало. Порку. Ну, синтепишно. Ух ты, так на лыжах бы вот это, да? Через дорогу там. Трамплин сделать, я же сюда застрибнусь. У нас есть места повыше. Татуля, Бертуля. Обоя ко мне. Где наша машина стоит? Ага, тут он где-то. Вон вот там наша машина, да? Угу. Маша? Наша. Делаем кружок. И уезжаем. Давай. Пошли, пошли, мои самые хорошие собаки. Что у нас тут по времени? Показывает. Время показывает. Без 15:03, оно видно, как я гілками подарунки себе. Пішли. Собаки, будем ехать. Да? Треба, чекати, треба мене сіпнуть по-любому, так?
Берта як хорошо йде, Берта ніхто й не вчив ходити. А ти ж в мене такий хороший. Стій. Накинув. Ось, перехвали собаку, все. Кончилось. Малі собаки, да. Все, їдемо, да? Привет. Пішли. Берта, пішли. Пошли. Пішли, Берта, Тедик. Берточка, не дивися, я тебе вже... Ти йдеш? Берта, так, пішли. Пішли, Третус. Пішли, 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 пішли. Берта, привет. Давайте трошки пождемо, поки пройде той хлопчик з собачкою, з малесенькою. Трет стоїть, де?